питай мене, якщо не хочеш почути відповідь на те, як нам далі бути. Та ти сама все знаєш, просто ховаєш відповідь глибоко у серце і тікаєш. Твої почуття така краса, твої почуття такі, котрих в світі більш нема. Але в унісон не б'ються наші серця, замість тебе ми дістали з тобою до дна. Ай-яй-яй, заблукали серед почуттів, ай-яй-яй, кожен з нас іншого хотів. І допоможе віспівано, це кінець кіно. Якщо не то, якщо не так, тоді навіщо об'єднало життя на два різні світи? Чому саме ми не можемо зігрітись у вогні? Якщо не то, якщо не так, тоді навіщо об'єднало життя на два різні світи? Чому саме ми не можемо зігрітись у вогні? Все як є, тисячу слів і знову нас несе. І ніби небо впало на плечі, бо наші погляди замість очей на речі. Твої почуття така краса, твої почуття такі, котрих в світі більш нема. Але в унісон не б'ються наші серця, замість неба ми дістали з тобою до дна. Якщо не то, якщо не так, тоді навіщо об'єднало життя на дворі світи? Чому саме ми можемо зігрітись у вогні? Якщо не то, якщо не так, тоді навіщо об'єднало життя два різні світи? Чому саме ми не можемо зігрітись у вогні? Ай-яй-яй, заблукали серед почуттів, ай-яй-яй, кожен з нас іншого хотів. Не допоможе відкрилено, це кінець кіно. Якщо не то, якщо не так, тоді навіщо об'єднало життя два різні світи? Чому саме ми не можемо зігрітись у вогні? Якщо не то,